Концерт в рамках фестивалю «До дня людей з обмеженими можливостями» влаштували вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Рівненський центр зайнятості підтримав дітей з інвалідністю для того, щоб талановиті діти на сцені почували себе впевнено, їм перукарі зробили зачіски. Сьогодні ми, як соціальні партнери будинку «Особлива дитина», завітали на їхній пісенний фестиваль. Вже п'ятий рік в поспіль наші слухачі за професіями перукар, візажист надають свої послуги, створюють прекрасні образи для юних конкурсантів, задля того, щоб вони мали можливість ще впевненіше виступати і переконати світ, що вони народилися і прийшли в цей світ не просто так, а показати свій талант, і саме ці образи їм ще це додають. До концерту вихованці центру готувалися старанно. Діти з любов'ю до життя своїми виступами та талантами не залишили нікого байдужим. Напередодні для дітей у Центрі професійно-технічної освіти провели низку різноманітних заходів – майстер-класи та екскурсії по професійним напрямках. Заступник директора вважає, що такі заходи корисні для дітей. З раннього віку вони мають можливість обирати саме ту професію, яка їм подобається. Побувати в ролях реальних перукарів, реальних візажистів. Наші майстри за професію кухарів показували їм майстер-клас з мистецтва карвінгу. Вони за допомогою спеціальних засобів вирізали з яблук, з моркви, з огірків різні свої ті вироби, які вони хотіли. Вони отримали масу задоволення. Дітки знають про те, що вони в цьому світі після закінчення свого закладу, особливо дитина, можуть звернутися в службу зайнятості, в наш навчальний заклад для отримання професії. Співпрацею з Рівненським центром зайнятості задоволені у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». З центром зайнятості ми вже упродовж багатьох років маємо спільну координаційну програму, і основне те – це профорієнтація наших дітей. Взагалі прекрасно тим, що вони проводять для наших дітей і батьків майстер-класи на орієнтування, уже визначення в подальшому своєї професії наших випускників. Вони їх уже підготовлюють до цього, до самостійного життя. Центр зайнятості надалі буде працювати та допомагати дітям з центру для того, щоб вони впевнено дивилися у майбутнє. Катерина Озорчук, Олександр Морозович. У ритмі подій.